Пане Любомире, питання буде ще до вас. Пан Олег сказав, що найскладнішим навіть є не так сама операція, як далі стан пацієнта, чи відбудеться приживлення серця. Я можу, перепрошую, помилятися у термінах, не медик. Тоді я не зовсім розумію, для чого було оперувати у Львові, а далі терміново вести пацієнта до Києва і там його наглядати. Чому? Бо у Львові немає відповідного медперсоналу? Чи там надійніше, звичніше? Чому тоді обидвох і серце, і людину не можна було туди доставити і там оперувати? Для чого ця вся складна така логістика? Очевидно, ці питання треба адресувати до авторів концепції. Думаю, що це буде український ноу-хау, бо зазвичай в тих державах, так би мовити, реципієнти є на місці, а до них привозять орган. І це є велика проблема. Взагалі трудно відповісти на всі питання по трансплантології в такому короткому форматі. Я, напевно, кілька слів скажу просто в плані довідки, оскільки нас слухають як медики, так і громадськість. Звичайно, пересадка серця, ви кажете, сенсація, фантастика. Так? Ми всі колись читали книжку Олександра Біляєва «Голова професора Довеля», так? Пересадка. Ну, що може ще більше вразити громадськість, як пересадка серця? Хіба пересадка голови, правда? Бо в цьому серці це є місце, де міститься кохання, де міститься життя, де міститься почуття. І тому ясна справа, що на пересічного громадянина пересадка серця – це впливає надзвичайно серйозно. Насправді ця операція є достатньо технічно не такою складною, ніж ті, які ми робимо тут. Я так зразу на ті питання, які вже колегам віддавали, через те, що ці операції, які робляться у нас в кардіохірургії протягом 50 років, вони відчутно важчі в технічному плані. Але пересадка серця має своїх дуже багато особливостей, і вона безумовно є методом, одним з основних методів лікування кінцевої стадії серцевої недостатності. Вона, кількість тих пересадок в серці варює за різними статистиками. Десь біля 8 тисяч пересадок серця робиться в світі. З них четверта частина, більше 2 тисяч, робиться в Сполучених Штатах Америки. В Україні, ми рахували по асоціації серцево-судинних хірургів, така кількість пересадок повинна була би бути десь в межах 1 тисячі. Ми зараз маємо на листі очікування пацієнтів, яким потрібно зробити пересадку серця і легені разом, комплекс, так? Біля 300 пацієнтів. Тобто це достатньо великі кількості, але не порівняльні до тих кількостей інших патологій, яким треба надати допомогу, безумовно, прямо зараз. Відносно того, як робиться ця вся річ і як це все відбувається. Ясна справа, що треба мати пару донор і реципієнт. Це зробити достатньо складно, і трансплантологи в цілому світі з гіркотою говорять, що, на жаль, оця кількість донорів є якоюсь такою константою, якоюсь невеликою величиною, і їх постійно в світі не вистачає. Тому розвиваються інші методи, які дозволяють бути замісними для пересадки серця, хоча пересадка серця стоїть на першому місці, так званої механічної підтримки серця. І ці методи можуть бути використовані як місток-терапія, як окінцева терапія, тому що не всім можна пересадити серце. Не треба думати, якщо у нас буде достатня кількість донорів, то ми всім бажаючим, потребуючим пацієнтам пересадимо це серце, бо є багато кількість протипоказів. Наступний момент. Треба це серце довести. І той період, так би мовити, кисневого голодування для цього серця, для серця, вимірюється годинами. Одні пишуть, скільки 4 живе серце, коли його забирають з людини? Одні пишуть 4 години, другі пишуть 6 годин. І тому навіть і така кількість є для таких пацієнтів досить для таких сердець непереносима. Тому на Заході вже зараз є інша концепція. Є серце працююче з допомогою спеціальної апаратури, і серце працює до моменту, поки ми його імплантуємо. Ця технологія поки що не є недоступна, вона недоступна навіть в Польщі. І зрозуміло, що до цього ми лише тільки йдемо. В сенсі технічному ця операція є такою, яка цілковито ми можемо її зробити і, безумовно, будемо робити, про це йдеться. Йде мова про інше. До цього питання ми відносимося надзвичайно відповідально, тому що там є ціла низка різних положень, включно з законодавством, яке тепер нібито вирішене, які потребують остаточного такого уточнення, і там є ціла бригада, в тому числі мають бути і окремі спеціалісти типу
консультант-трансплантолог, так, який повинен координувати, координатор-трансплантолог, який повинен координувати ці всі зусилля цілої бригади, яка повинна робити таку операцію. Це включає сюди розмова з родичами, з померлого, сюди включає логістику різноманітну, доставку, швидкість цього всього, забір, бригада одна забирає орган, друга доставляє цей орган, разом з цим органом їде. Третій момент – це бригада, яка в цей момент вже готує пацієнта. З юридичними органами, з міліцією контакт, тому що на цьому фоні можуть бути і різноманітні кримінальні певні моменти. Так само це треба річ погодити. І ясна справа – кваліфікація. Чому пацієнта забрали в Київ? Звичайно, треба ці питання ставити до хірургів, які це все робили, і до професора Тодорова. Можу сказати, ось він тут є. Так, ми зараз сказати, можливо, скайпом поспілкуватися. Лише одне, бо все починається з третього дня. Коли нас професор Зимбала вже багато років і каже, давай роби вже цю пересадку, вам потрібно зробити цю пересадку. Без людей, які можуть вести тих хворих протягом кількох днів, пересадка без сенсу робити її в такій клініці. Без сенсу. Тому, безумовно, перевезли в Київ, правдоподібно з цим це є пов'язано, де надається вже допомога пацієнтові з тим, щоб не було різноманітних моментів, я не буду зараз вам про них говорити, їх є достатньо багато, щоб цей орган прижився і нормально функціонував. Бо можуть бути самі різноманітні варіанти, в тому числі і цей орган може не дуже добре функціонувати. Бо ті органи, які тепер забирають на заході, вони вже менше такі здорові серця, як це було раніше. Зараз вже серця забирають у людей, які мають коронарну хворобу і одночасно роблять їм коронарне шунтування, хворому на пересадженому серці, які мають уражені клапани і їм роблять операції. Чому? Не вистачає донорів. І це є проблема надзвичайно важлива. У нас в Україні було завжди два моменти. Перший момент, безумовно, така операція – це елемент фантастики, то, що тут говориться, суспільство це реагує. Другий елемент – це елемент престижу. Тому в Україні дотепер не було зроблено, коли, наприклад, їх пересаджують в Африці, коли в арабських країнах тільки вдвох, в Іорданії і в Тунізії роблять пересадку серця, а в Україні не роблять пересадку серця. Яким чином? Яким чином це так можна було до такого допустити? Але ми вже фактор престижу вже пройшли. Тому що і професор Тодоров, і професор Ніконенко вже пересадили ці серця, ми вже це знаємо, це було давно, так? Але ці пацієнти, ще донедавна я знаю, що один з тих пацієнтів, то, що робив професор Тодоров, він прожив ще 16 років. Хоча це дуже, дуже звичайно, довга тривалість виживання у таких пацієнтів, тому що там є зовсім інші статистики. На жаль, протягом перших двох років, смертність у тих пацієнтів ще не дуже помінялася. Вона помінялася у віддаленому періоді, але протягом першого року вона лишається поки що достатньо ще високою, більше 15, деколи 20%. Це є така статистика. На ці фактори потрібно впливати. Thank you.